Вводять і сіводять додаткові профілактичні карантинні заходи. Запрацювала автоматизована система централізованого сповіщення громадян. Зранку 20 березня гучномовці інформуються одеситів про основні карантинні заходи, прийняті у зв'язку з пандемією нової коронавірусної інфекції. З обіду п'ятниці співробітники муніципальної рятувально-водолазної служби почали робити те ж саме на узбережжі з човнів. Шановні одесити, з 12 березня 2020 року в Одесі запроваджено режим карантину. 17 березня набув чинності закон України про запобігання поширенню коронавірусної хвороби, що передбачає накладання штрафів, адміністративну та кримінальну відповідальність за порушення правил карантину. Також стало відомо, що через пандемію коронавірусу в Одесі перестають оформлювати закордонні паспорти, окрім деяких виключень, як то термінова необхідність в лікуванні за межами України. Сервісні центри МВС взагалі відмовляються від прийому громадян і переходять на онлайн-режим роботи. Зачепив коронавірусу і Одеську обласну станцію переливання крові. Наразі повідомляється про катастрофічне зниження активності донорів, очікується дефіцит компонентів крові. За словами лікарів, у четвер на станцію прийшло всього 4 людини, хоча зазвичай її відвідують до 50 осіб за добу. Завідувача медзакладу зазначає, що на станції діють суворі правила. Усім донорам вимірюють температуру, опитують на предмет відвідування несприятливих в епідемічному плані країн.